Пацани, хто хотів взяти трактор трошки дешевше, дивіться, є ще такі пару толкових варіантів. Я зараз також швиденько покажу. Ну ви там як собі поняв, якщо те саме, якщо вас влаштовує, якщо щось таке шукаєте повнопривідне, да, дивіться, саме дешеве, що повнопривідне нормально взагалі можна взяти, нормальне. То такі шифери. Да, не ведіться там на ті розкази, що там на ремнях воно все буде не ходить. От такий шифінг, щоб ви розуміли. От рядом стоїть теж повнопривідний трьохциліндровий файтер. От щоб ви розуміли, їхня вага може відрізнятися там десь на 100 кг. Файтер може бути на 100 кг, а може і не бути, розумієте? Що там входить слухи, що файтер 2 тонни 400 важить. Ну щось у мене сумніння, що Донфенг важить стільки, поняли? А такого по факту, тонна 300, а робоча вага таких от 24. Бачите, по габаритах, по колії однаково. По длині однаково йде. Дивіться, яка тут рама йде теж, ну як би. Бачите, вес є в ньому, вес є, він буде працювати. То, що там один циліндр, там три циліндри, і єдине, що буде, що звук. У вас буде він трохи тако торобанить, трьохциліндровий, звісно, файніше, рівніше робить, він більш там комфортний, всі діла. Але, друзі, різниця в ціні в 3 штуки баксів. Якщо робота, фактично, він може виконувати одну і ту саму. Навіска є, є, до речі, навіть в шифінгу роздільні то масляні ванни, бачите, на гідравліку все сюди лється гідравлічне. Коробку лється окремо. Окремо лється масло в коробку. Тобто, ну навіть така штука. От, понятно, що тут нема гідропідсилювача, що він буде трошки, як то кажуть, незручний, але на таку якусь роботу пуга 2,25 він тягне, фрезу 1,40 він тягне спокійно, косарку польську лісічку 1,35 він спокійно возьме, борони 150 він спокійно, ну, тобто всі навісне, яке можна причепити до такого великого трактора, от, то можна буде причепити і сюди. І ціна ви зекономите кошти. Якщо у вас немає тих грошей, щоб купити собі трьохциліндрового, то я скажу, що тут не буде нічого ламатись. Тут не буде ламатись коробка. Тут бачите, яка дура, яка коробка. Тобто, по факту, що тут, коробка, мости, вони по габаритах однакові. Тобто, вони міцні. Так само мотор. Ці SF138-2 дуже надійні мотори. От. Проблем не буде, буде вам радувати, радувати вас буде, служити буде, буде працювати. Тому, друзі, звертайтеся. Номер телефону бачите внизу, дійсно хороша техніка. Хороша техніка, бюджетна ціна, все супер, привеземо безкоштовно прямо вам додому, без передплати, все як положено, на місці розрахуйтесь. От, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.